Негода зупиняє поїзди і літаки. Шторм паралізував повітряне сполучення в Москві. В аеропортах Шереметьєвому та Домодідовому відкладено сотні рейсів. Двічі зупинявся рух на наземній гілці московського метра. Колію перекрили повалені вітром дерева. Потяги не ходили 3,5 години. Дві станції затопило. За добу в Московській області випала місячна норма опадів. Вітер виривав із корінням дерева. Одне з них на смерті розчавило 25-річну жінку. Ще двоє людей у лікарні. У них струс мізку.